Стратегія об'єднаних змін. В Івано-Франківську презентували проект підтримки реформи місцевого самоврядування. Впроваджуватимуть його на території Надвірнянського району. Ініціатори кажуть, головне завдання нині у доступній формі роз'яснити громадам плюси та мінуси співпраці, а ще фахово підтримати їх у створенні власного бачення функціонування і розвитку територій. Головна ідея і підґрунтя, які сьогодні можна вважати, що є, це закон про співробітництво. Сьогодні завдяки цьому закону можна формувати стратегії, реалізовувати окремі проекти і планувати більше майбутнє. Я переконаний, людина, яка багато років працює з сільськими громадами, що саме більші укрупнені території, саме плани цих територій мають більше шансів економічно, тому що мають більшу диверсифікацію, більше можливості і мобільності, а також більше ресурсів для формування більших проєктів. Згідно перспективного плану розвитку, на Надвірнянщині планують створити 5 територіальних громад. Та наразі до проєкту увійшли лише 3 – Надвірнянська, Делятинська та Ланчинська. Під об'єднану територіальну громаду з центру міста Надвірна попадає 9 сільських, селищних і міська рада і 14 населених пунктів, в тому числі місто. Зараз кількість населення складає 21,5 тисяч населення. Саме під час об'єднання буде складати чисельність кількість населення 47 тисяч 900 тисяч населення. Це веде до того, що саме укрупнення територіальних громад, які не стільки межують, але є сьогодні важливими в економічній складові розвитку нашого міста. У рамках проекту для кожної з громад планують створити план економічного розвитку та статут. Згодом ці документи використають для формування діяльності новостворених органів місцевого самоврядування. Це не тільки хотіння, а це тільки чіткий бізнес-план того, як будувати економічний розвиток території. Тому ми взяли за цей документ і одночасно, на відміну від інших проєктів в рамках цієї великої програми, ми взяли ще за статут. Чому статут? Тому що, в принципі, статут сьогодні об'єднаної громади може закласти ті речі, які будуть запобіжними або стимулюючими рівноцінного взаємодії саме цих громад. Щоб не були залишені малі громади, щоб велика громада так само враховувала свої інтереси. Працюватимуть над статутом об'єднаних громад спеціальні робочі групи, які уже готові до роботи. До їх складу увійшли не лише представники влади та бізнесу, але й місцеві активісти. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.